В ефірі телеканалу ТВА спеціальний випуск «Тем дня». У студії Марія Цепілован. Вітаю. Вже другий рік незалежність в Україні відзначаємо під канонади на Донбасі та без помпезних парадів. Усвідомлюємо ціну свободи. Про те, як патріоти змусили комуністів голосувати за незалежність, про Леніна в шароварах та психологію самостійності розкажемо далі. Написати акт проголошення незалежності – половина справи, а от переконати 239 комуністів його підтримати – вже мистецтво. Як вмовляли парламент вивести Україну з СРСР? Чому автору документа не дозволили його зачитати у Верховній Раді? Та коли українці насправді стали вільними людьми? Журналістам ТВА розповів один із тих, хто писав доленосний для країни акт. Проголосити 24-го. Серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Ну, це ні з чим не можна порівняти. Дійсно, ні з чим не можна. І це, я вважаю, що мені випала велика честь і щастя, яке може випасти в Україну, що цією рукою я писав акт проголошення незалежності України. Писав разом із Левком Лук'яненком, бо більше охочих створити документ, який би відпустив Україну у вільне плавання, не знайшлося у всьому тогочасному парламенті. Всамперед ми обговорили концепцію, зійшлися на тому, що це має бути дуже короткий документ, бо щоб його прийняли, більше шансів, що його приймуть, менше дискусій буде. Спершу хотіли назвати документ універсалом, та вчасно схаменулися. Комуністи, яких тоді в Раді було аж 239, на це слово зреагували б як бик на червоне. І не голосували б принципово. А от слово «незалежність» тоді сумнівів не викликало. Може, й даремно, каже Леонтій Сандуляк. Якби це було сьогодні, я ніколи би не погодився назвати проголошення державної незалежності, бо в цьому світі все взаємопов'язано і взаємозалежне. Це основний закон природи. Треба було назвати проголошення державної самостійності чи суверенітету. Зрештою, документ таки написали. Депутати взяли перерву, аби порадитись і вирішити, підтримати його чи ні. І це був єдиний момент, коли на рішення комуністичної більшості ще можна було вплинути. Хоч у кулуарах, пригадує Леонтій Іванович, вже тоді говорили, що акт приймуть. Я пам'ятаю, біжить покійний В'ячеслав Чорновіл, каже мені: «Пане Сандуляк, куди ви йдете? Ми наверху збираємося». А я кажу: «Наверху кого я буду агітувати? Вас? Я йду до комуністів». Комуністи за інерцією обурювались і не поспішали підтримувати вихід із СРСР. Але хотіли врятувати себе. В Москві компартію на той час уже заборонили, а в незалежній країні вони ще мали шанс на існування. Якщо ви не приймете акт, та вас звідси не випустять. Гляньте у вікно, там 1050, а може більше людей, натовп. Кажу, вас просто не випустять з цього приміщення. Від комуністів попрямував до президента. Намагався вмовити Леоніда Кравчука дозволити Левкові Лук'яненку зачитати текст акту. Та глава держави не піддався, напруга в залі наростала. Кажу, сьогодні в нього день народження, можете зробити подарунок? Ну і тут Кравчук зірвався, хоч він витримана людина. Ну і сказав: «Та пішли би ви». Я кажу: «Мікрофон». Він аж зблід, бо думав, що вся Україна чує. Та не дозволив. І тільки через кілька років Дмитро Павличко розповість панові Сандулюку, що президент просто боявся, що демократа і націоналіста Лук'яненка не сприймуть комуністи. Ціна похибки була надто високою. Ну, кажуть, що проти голосував і один із майбутніх президентів. Не знаю, це правда чи неправда, скоріше всього ні. Може, просто відсутній був. Так що я навіть не знаю прізвища людей, які проголосували проти. На тому етапі, каже Леонтій Сандуляк, Україна мала всі шанси стати європейською державою. Та не стала, на відміну від сусідніх Румунії чи, наприклад, Польщі. Совковий ген надто глибоко врізався у свідомість українців. І рабів до раю не впустили, розводить руками дипломат. Кравчук, президент, казав, що маємо, що маємо, те, що маємо. Але я кажу, маємо те, чого варті. Тому що уряд
парламент, президентів нам не турки, не німці обирали, а самі. Та свою ціну за свободу українці таки заплатили. Щоправда, тільки через 22 роки після того, як взяли курс на незалежність офіційно. Ми пройшли цей шлях до вільних людей не за 40 років, вже не повних 22, що прийшли, я маю на увазі Євромайдан. Це вже були вільні люди. Оксана Танащук, Руслан Канівець, «Теми дня», ТВА. Він був янголом на війні. 28-річний Владислав Трипко став одним із тих, хто віддав своє життя за мирне небо та спокій кожного з нас. Він був лікарем від Бога та врятував не одне життя, утім свого вберегти не зміг. Про неймовірно високу ціну за таку бажану незалежність – наступний сюжет. З дитинства батьки Владислава Трипка виховували як героя. Він постійно казав про офіцерську честь. Це у нас якось в сім'ї так привилося. Це ще мій батько так мене виховував. Я навмисно це не робив, але вийшло так, що я виховував теж такого сина-героя. У зону АТО Владислава призвали як лікаря, і він, не роздумуючи, поїхав. Він каже: «Мама, я через півтори години буду в військкоматі». Так воно і трапилось. Він зібрався дуже швиденько і туди поїхав. Він каже: «Мене провожати не треба». Зібрався і поїхав. Спочатку були підготовка, навчання. Та про те, що вже перебуває в зоні бойових дій, від батьків приховував. А ми ж не знали навіть, що він в АТО. Я кажу: «Сину, я запідозрила це трошки згодом, тому що він намагався телефонувати нам, коли все було спокійно». І він каже: «Мама, я вже тут». А потім ми так випадково почули вже гелікоптери, там вибухи. Він завжди хотів, щоб батьки ним пишалися, і був готовий приймати всі випробування з високо піднятою головою. Владислав прагнув допомагати людям, тому ще в 9 класі вирішив стати лікарем, так само, як і його бабуся. Сам здав усі іспити та вступив у медколедж. Він почав шлях з того, що став 4 роки, він з половиною віддав за те, щоб стати фельдшером. Потім після фельдшера він пішов, поступив наш університет медичний. То, що він став фанатом, це я точно знав. Батьки з гордістю розповідають про сина. Кажуть, він був надзвичайною людиною. Все, за що б не брався, горіло в його руках. А які торти він випікав, там на фотографії видно. Останній раз, коли він приїхав, на 5 кілограмів торт жилий не зробив. Разом із батьком вони мріяли побудувати дім. Утім, не судилося. Я маю що робити. Ми будемо з Владом працювати над його новим будинком. Коли він загинув, у мене, знаєте, половина моїх майбутніх планів, а може всі плани, загинули разом з ним. Владислав тричі потрапляв у вороже оточення, врятував багато життів, однак останній раз став фатальним для нього самого. 12 лютого минулого року він загинув під Дебальцевим. Та все могло закінчитись інакше, і син міг залишитись живим, кажуть батьки. Адже в цей час мав перебувати вдома у відпустці. Я от з болем завжди дивлюсь на відпускний його квиток, де написано, що до 15 лютого у нього відпустка. А загинув Влад 12 лютого. Він міг перебувати у відпустці в січні місяці. Він пару днів побув, і йому зателефонували про те, що він потрібен там. І не роздумуючи, він поїхав, і, на жаль, все так от жахливо закінчилось. Ось так обірвали життя люблячого сина, хірурга від Бога. І тепер батьки з болем та водночас гордістю споглядають на свого героя, який щодня дивиться на них із білборда, розташованого поруч з їхнім будинком. Та розуміють, що він віддав своє життя за незалежність країни, незалежність кожного з нас, виконав свій обов'язок. Я побачила очі і подумала. Ці очі бачили війну. Наш Влад був завжди радісним, жартівливим, веселим, креативним. Тут він також на білборді всміхається. Але коли я підходжу ближче, я думаю: очі мої золоті.
Скільки ви побачили? Скільки перестраждали? Виконав свій довг перед своєю вітчизною, перед своїми чернівцями, перед Буковиною. І це історія лише одного героя, який ціною власного життя боровся за наш спокій, за мирне небо, за незалежність. Ціна свободи дуже висока. За час бойових дій на Сході загинуло вже 48 буковинців, наших захисників. Дуже хочеться, щоб от всі ці хлопці, які зараз воюють, які зараз вдома, щоб вони долюбили, допрацювали, дожили, довирощували своїх дітей, от все те, що не встиг зробити наш син. Юлія Майстрішина, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА. День Незалежності по-донбаськи та Ленін у шароварах. На сході України також святкують потайки, а замість фейерверків – спалахи градів. Уже вдруге Донбас відзначає державне свято саме так – про рік, що змінив усіх – пропаганду, ненависть та людей, які попри все за Україну, нашим журналістам розказали жителі Донбасу. Думки звідти та інтерв'ю з бомбосховищ у наступному матеріалі. Це фото я зробила рік тому на одному з донецьких стадіонів. Написати таке було нечуваною сміливістю, але якийсь звідчий дух вперто закликав любити Україну. Не допомогло. Тепер у свято я гуляю Чернівцями, а минулоріч День Незалежності зустріла на Донбасі. Як то було, розповідати марно. Треба просто бачити. Вчора ми почали контрнаступлення. Тому що вони бросили всі резерви, що у них були. Після тих подій минув рік. І ось Україна вже вдруге відзначає незалежність без свого близького сходу. Що змінилось за цей час та чому Донбас все ж не любить Україну, ми запитали в жителя підконтрольного Україні міста. Некоторим нравиться воювати. І у жительки окупованого міста на сході. Говорить тут, що це опасно, всі мовчать. Антон живе у Волновасі, що на Донеччині. Каже, за рік його земляки наче подорослішали, стали більш тверезо оцінювати ситуацію, менше зважати на емоції. Але чи означає це, що прихильників України побільшало? Я сам хочу відповідати на цей питання, не знаю, не можу відповідати. Мені кажеться, що більше. Парадоксально, але водночас побільшало і тих, хто за ДНР, каже Антон. Стало менше нейтральних, бо донбаський характер різкий та категоричний. Некоторим подобається воювати. Є такий знайомий, який пішов воювати і сказав, ні, я в шахту більше не прийду, мені подобається воювати. І пішов воювати далі, розповідає Антон. Не тому, що є якісь переконання, а просто через те, що подобається війна. Але є й ті, хто пішов на фронт за ідею. Ну, от це, правило, саме обличчя люди. Тому що, кажуть, вони по другій лінії фронту, вони точно так же пішли воювати за ідею. Але по іншу лінію фронту вони не опинились. Антон нарікає на пропаганду. Взяли дитину, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках футболки. Як Ісуса, на доскубівлення, прибили. Один прибивав, двоє держали. Та все ж каже, і українські агітатори не сплять. Декомунізація на Донбасі проходить мирно і з гумором. Ленінів не скидають, а перевдягають. День Незалежності Волноваха зустріне з отаким вождем у шароварах і вишиванці. А таксисти, щоб привернути увагу, вішають такі оголошення. Надо ж додуматися, реклама таксі, чорно-красна, таксі трохи перевзували. Та гумор розуміють не скрізь. Поки у Волновасі святкують День Незалежності України, в Донецьку – День Незалежності від України. Донеччани навпаки, за рік своїм сепаратистським переконанням не зрадили. Хто був, з яким мнением, з ким остався? Хто підтримував Росію, він зараз підтримує Росію. Хто підтримував Україну, він продовжує підтримувати Україну. Нічого не змінилось. Мнення людей не можна змінити.
Та й не надто стараються. Люди тут і справді підтримують ДНР. За Україну лише купка відчайдухів. Але те, що вони є, вже дає надію. Вони вважають, що ДНР виновата, вони розуміють, що таке ДНР. Знають і все усвідомлюють. А от інші... Слухають те, що хочуть. Бо вважають себе росіянами і впевнені, що Україна напала на них. А ще й у Волновасі, і в Донецьку люди не люблять Україну, бо вона воює. На їх території, біля їх домівок. Дарма, що воює за ідею, за правду чи за незалежність. Це все не має значення. Кулі летять. Коли йде війна, людям важко щось пояснити. Вони не слухають, хто стріляв, чому та заради якої ідеї. Люди злі, бо триває війна. Свою злість вони зривають на перших ліпших. Їх же грамотно підсовує російське телебачення. А поки ми тут святкуємо, там не вщухає стрілянина. І, можливо, просто зараз у когось влучила куля. Або снаряд вщент зруйнував чийсь дім. Бути патріотом на заході країни – це звичайна річ. На сході – подвиг. Любити Україну попри війну – жертва. А усвідомити, що помилявся – мудрість. Люди з Донбасу починають усвідомлювати. А значить, хоч і не зараз, але згодом обов'язково, у нас все буде гаразд. Останні дні зараз не стріляють. До цього кілька днів назад сильно стріляли по всьому фронту. Коли прилітають емоції беззащитності, коли тут піде снаряд, це... исключительно дело случая, ведь на его не спрячешься. Жители, которые проукраинские здесь настроены, они все-таки надеются, что разрешится этот конфликт и все будет хорошо. Поняли, что без Украины тяжелее жить. Желаю процветания нашей стране. Прости нас, Украина, мы к тебе вернемся. Дар'я Драгунова, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА. Все, що відбувається з державою, впливає на тих, хто разом із нею народився. Ровесники Незалежної України готові для своєї країни на все. Хоч і впевнені, вона для них не зробила майже нічого. Бо й справді, незалежною стала нещодавно. Чому наша держава 24 роки була самостійною лише на папері та переживає усі етапи розвитку одночасно, дивіться у сюжеті. Я народилась 9 липня 1991 року. Я народився 1 грудня 1991 року. Оксана каже, народилася у вільній державі, бо вважає, що Україна незалежною була вже тоді, хоч і неофіційно. Незалежність починається з кожної людини. Скажімо, і до 91-го року були українці, які прагнули незалежності України. Тобто, на мою думку, вона була незалежною частково, але ще дуже-дуже... Дуже-дуже трошки і дуже-дуже давно. А от Олександр дещо іншої думки. Якщо б це була держава таки дійсно незалежна, то це було б дійсно круто. Тому що, ну, як на мою думку, ми от до часів Майдану ми були все ж таки залежні від Росії. Такої ж думки про українську незалежність і політолог Ігор Буркут. Він запевняє, винні у всьому совкові паразити, які прийшли нібито будувати нову державу. Проте насправді думали лише про те, як вкрасти у людей якомога більше. От той радянський, повністю корумпований, залежний від Москви, апарат не будував незалежну Україну. Він працював тільки на власну кишеню. Вони зрозуміли, що скінчився контроль Москви, можна красти скільки влізе, і почали це робити. А от ровесниця Незалежної України Оксана у Радянському Союзі бачить і позитив, на якому наша молода держава могла навчитись. Звичайно, була якась система, добре злагоджена і дуже добре... Система, яка дуже добре працювала. Поки що в нас цього немає, це ще не налагоджено, хоча вже чверть століття практично пройшло. Психолог Ігор Агданський запевняє, держава переживає ті ж етапи розвитку та психологічні процеси, що й людина. Іноді надмірне виховання, надмірно жорстке виховання дітей в віці після року сприяє тому, що дитина починає у всьому сумніватися. Вона втрачає автономію
І це може привести до того, що така дитина, потім виросши дорослою людиною, стає надмірно залежною від думки оточуючих, від впливу оточуючих. Саме це і сталося з Україною, кажуть експерти. Адже протягом довгого часу наша держава сумнівалася у тому, що робити та який шлях обрати. А винна у цьому надмірна опіка старшого брата, який не міг дозволити Україні розвиватися так, як вона сама хотіла. Наша країна виборює свою державність тільки зараз. Проте Олександр каже, йому поки не зовсім зрозуміло, як саме. Я люблю Україну, я люблю тих людей, які тут проживають, але ці люди, вони трохи тупі бувають. Та сама Революція Гідності, так, Майдан. Що він показав? Люди стояли, не вийшли проти олігархії, а так само вибирають того ж олігарха, який обіцяв АТО закінчити за декілька годин. Біда українців в тому, що вони здобувають перемогу, а після того йдуть піть горілку. Знаєш, вони вважають, що все. Раз вони перемогли. Експерти запевняють, все, що відбувається з державою, впливає і на суспільство. А особливо на тих, хто народився разом із незалежністю держави. І цей процес взаємний. Політолог впевнений, якщо громадянин нічого для держави робити не хоче, то і права скаржитися він не має. Ти, який сидиш на дивані і тисячі кілометрів від фронту, і кричиш, що всі зрадники, та що ти зробив? Що ти зробив для цієї перемоги? Я вступив до правого сектору. Це єдиний рух, який він незалежний ні від кого. Це дійсно ті люди, які вони дійсно борються за незалежність держави. Але це вдень. А вночі хлопець займається тим, до чого має хист. Каже, без музики життя втрачає сенс. То оскільки Україна має славу співочої країни, то і він, як справжній патріот, вирішив присвятити своє життя музиці. Був неодноразово на одній сцені з крутими такими зірками європейського рівня. У мене є непогані, досить таки непогані релізи. От Україна, каже політолог, не зробила нічого з того, що мала би за 24 роки. Хоча їй можна пробачити, бо насправді незалежній Україні лише півтора року. Психолог каже, це призвело до того, що українці тільки зараз переживають ці психологічні кризи, які мали поступово проходити протягом 24 років. Найбільше це впливає на ровесників незалежності. Проблеми, які зараз є в державі, якщо говорити про південь, про схід держави, це з психологічної точки зору, це не тільки травматичні події, але ще це і ситуація вибору, розуміння того, хто я є, хто є мої родичі, хто є мої друзі, якої я національної приналежності, які цінності я несу в собі, що значить бути чи не бути українцем, що значить бути громадянином України. Ровесниця Незалежної України Оксана каже, за 24 роки Україна могла як мінімум прищепити громадянам патріотизм. Запевняє, виховати маленьких патріотів – її мрія. Адже саме від них буде залежати її добробут та доля усієї держави. Та поки що, зізнається, дівчина не зробила нічого особливого. Поки що нічого грандіозного не зробила, мільйони дітей не врятувала, москаля не вбила, посадила кілька дерев, на цьому і ось і все. Експерти та ровесники держави кажуть, цьогорічний День Незалежності особливий. Адже тільки зараз Україна та її народ зрозуміли, що вони можуть бути вільними, та говорити про це на весь голос. Хотілося б, щоб все-таки свято незалежності було справді святом. Щоб люди розуміли, це не привід для балачок, для того, щоб чіпляти якісь побрикеньки на піджаки, вилазити на трибуни. Хотілося б, аби кожен українець міг насолоджуватись, пишатися не тільки своїм народом, але й своєю державою. І аби кожен українець знав, що міг сказати, що моя держава завжди за мене захистить, завжди за мене постоїть, і я можу на неї покластися. Олена Сороколітня, Денис Жиряда та Руслан Канівець. Теми дня ТВА. Спілкування без кордонів, застілля та сходження на вершини. Так святкують незалежність у країнах ЄС та Америки. США, Німеччина та Болгарія – держави, що впродовж століть переживали ті етапи, які Україна проходить зараз шаленим темпом. Як відзначають незалежність у Європі та за океаном, розповість моя колега. Масштабності святкування у Сполучених Штатах Америки можна позаздрити. З
Це величезне свято у Сполучених Штатах. Зазвичай родичі і друзі збираються на пікнік. Щось на зразок шашликів у вас. А ми маємо хот-доги-бургери. Люди грають у бейсбол, розважаються, багато їдять та випивають. Під вечір всі збираються на масштабну локацію, у кожного вона своя. У мене от біля річки, де видно величезний салют цього святкування. Свято на честь Декларації Незалежності США, яка була підписана 4 липня 1776 року. Американський День Незалежності асоціюється з парадами, карнавалами, ярмарками, концертами, бейсболом, сімейними зустрічами, політичними виступами і церемоніями. Ми вільні, ми можемо контролювати наші досягнення. Ми отримали життя та майбутнє після цього. Тепер не уряд нам розказує, що робити, а ми вільні люди. А в Німеччині своя історія. Третього жовтня 1990 року дві німецькі республіки об'єдналися в Єдину Федеративну Республіку Німеччину. Бо ж після Другої світової війни країна була розділена на 12 територій, підконтрольних різним державам. Найголовніше у День об'єднання Німеччини – це зустріти старих друзів, це символ свята, адже немає жодних обмежень. Вже не потрібно довго думати, як поїхати в іншу частину Німеччини. Що для цього потрібно, щоб хоч побачити навіть своїх родичів? Традиційно на імпровізованій алеї федеральних земель кожна частина Німеччини має свій павільйон. Нас святкують, ходять до друзів та родичів. На таких зустрічах ми багато чого обговорюємо. Просто веселимося, їмо щось смачненьке. А це Болгарія. Наприкінці 14 століття країна була під Османською імперією. У результаті перемоги Росії в російсько-турецькій війні 1877-1878 років країна здобула незалежність. 3 березня 1878 був підписаний Сан-Стефанський договір миру. Цей день вважається початком Третьої болгарської держави. 500 років бути під ігом, під рабством взагалі османів. Ісламської держави. Тобто це від початок іде ще до сих пір. Багато міст цих східних, які йдуть вже на кордоні з Турцією, є велика різниця, що там дуже багато, наприклад, ну ясно, що в крові перемішалося, дуже багато самих ісламістів там є теж. Ну і взагалі просто самі назви вже багато навіть не міняли. Одні переміняли назви з турецької, інші назви такі полишалися. Якщо взяти по карті Болгарії, наприклад, Хирджалі зовсім не є. І таких маса назв, таких турецьких суду. Зазвичай болгари 3 березня піднімаються на гору Шипка, поблизу якої відбулася наймасовіша битва. На її вершині встановлений величезний меморіал із подякою усім народам, що воювали за визволення цієї балканської країни. Серед подяк є і слова до українців. Так, це велика честь вшанувати пам'ять загиблих. Вони йдуть, наприклад, на цю гору, вони йдуть, доїжджають до певного місця, лишають машини і півгодини, майже години йдуть пішки на цю гору. І про це і постійно говорять про люди, одні знайомі, одні з одного, так ми постійно зупинялись десь відпочити. Я кажу, це добру годину ми йшли на ту гору. Всі з прапорами, з піснями, славами, з гаслами йдуть на гору. Говорять з одним, згадують людей. А у нас свої 24 секунди незалежної України, а саме Києва та Чернівців. 24 роки свідомості, вірності та свободи. За цей час країна змінилася, пережила революції і зараз у стані війни за незалежність, волю та свободу. Не варто забувати про 24 серпня для України. Час змін, нових ідей і нової гідності, яку тисячі українців на сході нашої держави і досі відвоюють. Незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес зі мною на небес. Генрієта Беух, Оксана Танащик та Денис Жиряда. Теми дня ТВА.
Ви дивилися спецвипуск «Темп дня» на телеканалі ТВА. Святкуйте, пам'ятайте, будьте пильними, незалежними і залишайтеся з нами. Слава Україні! До зустрічі в ефірі! На все добре!